Час новин на АТР, 11 квітня, 1139-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Розтрощили ринок. Гройсман відзвітував про перший рік роботи. Ми підвищуємо 9 мільйонам пенсіонерів пенсії. Чемпіон світу за версією WBO у важкій вазі Олександр Усік повернувся з перемогою в Україну. Конечно, если честно, я в 12-м раунде чуть-чуть был ошарашен. Росія не пускає консула України до кримчанина, що оголосив голодування. Речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Бец розповіла, що до фігуранта Севастопольської справи Хізбут Тахрір Руслана Зейтулаєва не допускають представників України у Ростові-на-Дону. Він оголосив голодування 4 квітня у Північно-Кавказькому окружному військовому суді, вимагаючи припинити кримінальні справи щодо всіх кримських татар за статтями екстремізм, тероризм та у справі 26 лютого. Також допустити представників Міністерства закордонних справ України у СІЗО номер 1 Ростова-на-Дону. Зейтулаєва засудили на 7 років за буцімто створення осередку забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Ми до сих пір не отримали від російської сторони дозвіл на зустріч нашого консула з Русланом Зейтулаєвим. Хоча міжнародним правом такий дозвіл має надаватися негайно, враховуючи, що це громадянин іншої країни. З 4 числа Зейтулаєв оголосив голодування, ми безперечно цим занепокоєні, щоб це не призвело до якихось важких наслідків. Тому ми продовжуємо вимагати від Російської Федерації надати негайний доступ нашого консула до Руслана Зейтулаєва. На суді у справі Чийгоза знову казали на мирні настрої проукраїнських мітингувальників. На 102-му засіданні суду допитали свідків Алі Абдулаєва та Сабрі Аметова. Обидва вказали на те, що заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз подавав якісь знаки, лише щоб заспокоїти натовп. Чийгозу закидають організацію мітингу 26 лютого 2014 року під Кримським парламентом. У митингующих не было никаких намерений ворваться в здание, прекратить сессию. Все участники проукраинского митинга собрались только для того, чтобы поддержать Рифата Чубарова, который должен был в этот момент внутри здания Верховной Рады Автономной Республики Крым уговаривать депутатов, которые собирались принять сепаратистские решения, не делать этого. Окупаційна влада Сімферополя почала знесення ринку на вулицю Козлова. Більше 10 екскаваторів почали з самого ранку трощити торгові павільйони. Продавці, які працюють на ринку, дізналися про знесення лише вчора пізно ввечері. За їх словами, дирекція ринку до останнього мовчала і збирала орендну плату за торгові місця. Також продавці скаржаться, що їм не запропонували альтернативи, хоча місця на центральному ринку є. На праве собственности есть торговые объекты. Земельные участки находятся в аренде. Земельные участки предоставлены именно для размещения этих объектов. Поэтому присутствие этих господ здесь абсолютно необъяснимо. Есть люди, которые сознательно отнеслись к тому, что необходимо выполнить нормы закона. Есть люди, которые на это, извиняюсь за выражение, наплевали. Мы предупреждали все нормативные сроки, все допустимые сроки добровольного демонтажа незаконных строений, стоящих на сетях и в красных линиях, прошли, поэтому проводится принудительный демонтаж. В сроки, я думаю, мы управимся до конца недели, до Пасхи. Росіян змусили прибрати кримське вино зі свого стенду на міжнародній виставці. Це сталося після звернення до місцевої фінансової поліції українця Олексія Любецького. Раніше він писав у Фейсбук, що на цій виставці є російський стенд, на якому рекламують вино з окупованого півострова. Олексій записав відео, з якого видно, що наразі стенди з кримськими винами порожні. Карабінєр все ж таки виставила вина Інкерман, Золота Балка та інші, які знаходяться під санкціями Європейського Союзу. На тому місці, де, власне, були вина Інкерман, жодної згадки немає. Окупаційний голова Криму вже висловився проти заборони на кримські вина. Він назвав це політичним кроком. На мой взгляд, это абсолютно вопиющее, на мой взгляд, действие, поскольку всем было известно, что это крымчане в составе российской делегации. То есть какая была необходимость в данном случае это делать, ну, это абсолютно глупый, на мой взгляд, политический шаг.
Країни Великої Сімки не узгодили санкції проти Росії. Британія підготувала до зустрічі Великої Сімки пропозицію про посилення антиросійських санкцій через хімічну атаку асадівської авіації у Сирії, під час якої загинули близько 90 цивільних. Міністри, обговорюючи цю тему, погодилися, що майбутнє Сирія не має бути пов'язано з президентом Башаром Асадом. Владимир Путин убивает репутацию России тем, что продолжает поддерживать человека, который травит газом собственный народ. И я думаю, это ясно всему миру. И мы сейчас пытаемся выдать Рексу Тиллерсону мандат, чтобы он передал русским мнение всех западных стран, Великобритании, всех наших союзников. Вам надо выбирать. Либо вы остаетесь на стороне этого человека, тирана, или вы сотрудничаете с нами, чтобы найти лучшее решение. У Туреччині підтвердили використання зарину під час хіматаки в сирійському Хан-Шейхуні. Про це заявив міністр охорони здоров'я Туреччини Реджеп Акдаг. Раніше говорилося про можливе застосування хлору, який до цього частіше використовувався у Сирії. У 2014-му країна пообіцяла знищити всі запаси бойових отруєних речовин і компонентів для їх виробництва. В результаті використання хімічної зброї в провінції Ідліб у крові і сечі постраждалих від атаки було виявлено ізопропіловий ефір, фтор, ангідриду метилфосфорної кислоти, метаболіт газу зарин. У Сирії готують провокації з хімічною зброєю, аби підставити Асада. Про це заявив президент Росії Владимир Путін. Він також додав, що Росія має намір вимагати офіційного розслідування інциденту з використанням хімічної зброї в Сирии. Вот у нас есть информация от различных источников, что подобные провокации, а я по-другому это назвать не могу, готовятся и в других регионах Сирии, в том числе в южных пригородах Дамаска, где собираются подбросить опять какое-то вещество, обвинить в его применении сирийские официальные власти. Гройсман відзвітував про перший рік роботи в кріслі прем'єр-міністра. Розповів про попередників, обіцяв чергове покращення та запропонував відправити Тимошенко до Росії. Детальніше в сюжеті. Зала засідань Кабміну. На місцях міністрів сьогодні журналісти. Чекають на голову уряду Володимира Гройсмана. Той запізнюється на 10 хвилин. Починає звіт з презентації двохвилинного ролика про досягнення своєї роботи за рік. Чи не відразу починає жалітися на попередників. Запевняє, якби реформи щодо доріг та у сфері охорони здоров'я почалися б 2007-го, українці жили б вже краще. Відповідальність за газовий контракт між «Газпромом» і «Нафтогазом України» Гройсман каже, має нести підписант договору екс-прем'єрка Юлія Тимошенко, а не громадяни України. Якщо ми виграємо, це справедливість відновиться по відношенню до України. Якщо, не дай Бог, буде інше рішення суду, це десятки мільярдів доларів, це ж внаслідок підписання контракту Тимошенко. Якщо вона підписала, хай вона і несе за це відповідальність. Що ж за це мають платити всі українські громадяни? Найшвидше покращення прем'єр обіцяв пенсіонерам. Вже з жовтня розмір пенсії, каже, збільшиться в середньому від 200 до 1000 гривень. 9 мільйонів пенсіонерів з 12 мільйонів отримують підвищення своїх пенсій. Наша реформа передбачає, що з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Прем'єр-міністр України не оминив теми Є-декларації. Гройсман вважає принизливим те, що деякі можновладці приховують свої статки. Хоча за розслідуванням українського журналіста Михайла Ткача очільник українського уряду живе в розкішних апартаментах у київській новобудові. Квартира оформлена на тещу пенсіонерку з Вінниці Аліну Бурлак. Хочу вам сказати, що треба боятись не тих, хто задекларував. Треба боятись тих, хто не задекларував. У електронній декларації Володимира Гройсмана за 2015 рік на той час спікер парламенту не має у власності столичної нерухомості. Натомість Гройсман зазначає, що з 20 січня 2015-го використовує майже 60 квадратних метрів київської квартири, яка належить громадянці на ім'я
Бурлака Аліна Іполітівна. Аліна Іполітівна придбала цю елітну нерухомість 20 січня 2015 року. Саме цю дату вказує Гройсман у рядку «Дата набуття свого права користування». Наприкінці свого звіту Гройсман запевнив, що він абсолютно незалежний від впливу будь-яких політиків або бізнесменів. Щодо планів на майбутнє, зазначив, має намір брати участь у президентських виборах 2019-го, проте не як кандидат, а як громадянин України. Ельвіна Цидбулаєва, Заман, АТР. 28 людей у штаті та грандіозні завдання. Розробка стратегії деокупації, аналіз ситуації в Криму і допомога кримчанам. Майже 3 роки тому в Херсоні розпочало роботу представництво президента України в Криму. Ми починаємо цикл сюжетів про роботу цього відомства. Сьогодні про те, як кримчани йдуть туди вирішувати проблеми з оформленням документів. До 9-ї ранку співробітники представництва президента приходять на роботу. Головним консультантом. А кого консультуєте? Це посада в мене. Головний консультант аналітично-інформаційної служби. З 14 людей, що працюють безпосередньо в Херсоні, з'явилося 12. Спілкуватися не хочуть. Там руководство. Сейчас вам все расскажет. Специалистам, тут все специалисты, да? А много к вам людей приходит? Это опять-таки туда же. Вы здесь работаете? Нет. Нет? А вы по своим делам? А можете рассказать, каких? Немає і самого представника президента Наталії Попович. Відповідно до указу глави держави, одне із завдань представництва – консультація кримчан про те, де і як отримати українські документи і що дає довідка переселенця. І це незважаючи на те, що в Херсоні є служби, що займаються безпосередньо оформленням цих документів. Черг з бажаючих отримати консультації у представництві немає. Минуло вже 3 години з початку роботи представництва, але ніхто з кримчан сюди досі не прийшов. Ми чекаємо. Перед обідньою перервою до представництва прийшла кримська родина. Для чого – не відповідають, кажуть, приватне. Але фахівця, який їх раніше консультував, на робочому місці не було. Не з'явився ніхто і після обіду. У представництві звітують, за минулий тиждень до них звернулося 32 кримчанина. Це по 2,3 людини на кожного місцевого співробітника. Роман Спіртонов, Асан Немінов, Заман, АТР. В Росії росте невдоволення політикою Путіна. Про це свідчить опитання, яке провів російський журналіст Саша Сотник. В итоге что мы имеем? Мы имеем Крым, который ни им не нужен. Ну и по сути, как бы нам он тоже не нужен, потому что мы как? Мы за мир, мы за то, чтобы все это оставалось, в общем-то, в рамках того, что должно быть. Работа правительства и президента, она, мне кажется, вот тоже какая-то неадекватная. Экономическая ситуация, социально-политическая и прочее. Я не думаю, что эта власть имеет перспективу. Я не доверяю президенту, он не является гарантом Конституции. Он, политику, которую вот вершит, всякие вот эти международные и прочее, акценты переставлены в ту сторону. Вместо того, чтобы заниматься внутренней, чтобы это правительство бегало с утра до ночи, чтобы решали чиновники свои вопросы на местах, чтобы губернаторы занимались делом. Вот чем надо заняться. Вдома після чемпіонського бою у Сполучених Штатах Америки українець із Сімферополя Олександр Усик захистив свій пояс, здобувши перемогу над американцем Майклом Хантером. Про те, як чемпіона світу за версією WBO у важкій вазі зустріли у Київському аеропорту, розповість Єлизавета Серіграцька. Аеропорт Бориспіль, Київ. Чемпіона світу за версією WBO у важкій вазі зустрічають друзі, прихильники та журналісти. Родина Олександра Усика також приїхала в аеропорт, але перед об'єктивами камер не з'явилась. Боксер пропонує журналістам швидко задати декілька запитань, пояснює, 13-годинний переліт його виснажив. Бій з американцем Майклом Хантером проходив в американському місті Оксон-Хілл. Тривав 12 раундів. З рахунком 117-110 переміг Олександр Усик. Тим самим зберіг свій титул чемпіона світу у важкій вазі за версією WBO. Одностійно. І те, що ми дуже хотіли почути. And still.
from Simferopol, Ukraine. Олександр Усик виграє свій другий поєдинок у Сполучених Штатах. Він стіл-чемпіон світу. Олександр Усик, Симферополь, Україна, сказав Майкл Баффер. І тільки повернувшись в Україну, кримчанин Олександр Усик зізнається, бій був непростим. Сложный поединок был. Ну, все, слава богу. Ну, я, конечно, если честно, я в 12-м раунде чуть-чуть был ошарашен. Рефери, во-первых, он, мне кажется, какой-то, ну, такой... Может, у него какой-то личняк с ним, но он так... Ну, и парням тоже, когда ты его бьешь, там, глаза где-то летают, а он так, как резиновый. Після експрес-брифінга робить декілька селфі з прихильниками, а пізніше з поліцейськими. Після чого Усик вибачається, поспішає до рідних. Єлизавета Цереградська, Едем Емінов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом на Миколаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Айдар Мождабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть з екс-головою СБУ Валентином Наливайченко про автономію Криму та статус кримських татар. Будьте з ЕТР. Гарного вечора.